На початку осені до залізничного вокзалу нарешті ходитимуть трамваї. В останній день літа ремонтники запустять пробні маршрути, перевірять мережі, а вже 1 вересня колія буде відкрита. На вулиці Чернівецькій виконують останні роботи. Заливають бетон під платформу, доставляють бруківку і забирають важку техніку. Це на сьогоднішній день, бачите, монтується вже контактна мережа. Єдине в нас, як би казав, не завершене буде, це платформа. Вона не буде ще замощена, збудована. Доки дороблятимуть платформу, останню зупинку перед кільцем на залізничному вокзалі перенесуть на кілька метрів. Облаштувати зупинку обіцяють наступного тижня. У вересні завершать і роботи на перехресті вулиць Пулюя Трускавецька. Зараз тут облаштовують тротуари, велодоріжки, освітлення. Відкриття проїжджої частини має зменшити навантаження на сусідню вулицю Наукову. Ще роботи тривають, заїзди до будинків ще не дороблені, але саме покриття влаштоване. А ось на Личаківський ремонт лише доходить до середини. Роботи тут ускладнює колектор. У нас колектор на дуже великій глибині і... Самі бачите, дуже стеснені умови, каштани, які збоку ростуть, коли не котлован купається. Ну, сама робота влаштування колектора дуже складна. Перехрестя Личаківська-Мечникова відкриють уже 1 жовтня. До того часу проводитимуть дослідження по колектору, який виявили вже при ремонті. На сьогоднішній день вже завершене будівництво цього перехрестя. Ми готові відкрити трамвайний рух по вулиці Личаківська, перехрестку Мечникова. Продовжуються далі роботи від Мечникова до Котика. Ремонт наступної ділянки Личаківської може затягнутися аж до наступного року. В першу чергу ми би хотіли відновити цю трамвайну лінію, щоб трамвай курсував, а вулицю Личаківську вже паралельно тоді можна собі робити, тому що громадський транспорт, такий як маршрутки, вони мають можливість об'їхати дану ділянку, а трамвай мусить мати своє русло. Швидкість робіт залежить від погодних умов. Будівельники запевняють, якщо взимку не буде морозів, встигнуть завершити ремонт цьогоріч. Софія Трощук, Юрій Герасимов, Юрій Олійник, Західнет, новини.